Не знаю. Я бів. День Незалежності України. День української армії, армії УПА. День дуже великий. Десь там далеко на Волині, там зародилася армія УПА. Колись то було дуже складно, да? Сказати, то було вже все. Колись не так було, Боже, празднували, на праздники їздили одне до других. І життя було зовсім інакше, що там говорити, не так, як тепер. Це наше свято, ми всі хлопці Хлопці, дівчата, захищаємо свободу України, боремося за свободу. Щоб вже закінчилась війна на Сході, то, напевно, було б найкраще поки що.